Одеська область залишається в п'ятірці регіонів лідерів за добовим приростом хворих на COVID-19. У цей період загалом лабораторно підтвердили 752 нових випадки. 392 з них в Одесі. Троє людей померли внаслідок ускладнень коронавірусної хвороби. Загальна кількість нових інфікованих в Україні становить майже 12 тисяч. Померло 194 людини. Додам, за даними прес-служби мерії, на ранок в опорних лікарнях міста вільні 84 ковідних місць з киснем, з них 49 в інфекційній лікарні та 35 в клінічній лікарні номер 5.